прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 11 996 нових випадків коронавірусу в Україні, 716 в Запорізькій області. Також у регіоні зафіксували 25 летальних випадків за минулу добу. Натомість кількість людей, котрі отримали два щеплення, в державі наближається до цифри 6 мільйонів 200 тисяч. Протягом 11 жовтня в Запорізькій області проведено 5158 щеплень. Першу дозу отримали 3059 осіб, другу закінчили вакцинацію 2099. Усього з початку вакцинальної кампанії щеплено 276470 осіб. У тому числі закінчили вакцинацію, отримали два щеплення 206595 людей. Сів нетверезим за кермо і протаранив 10 автівок за один вечір. 29-річний чоловік за кермом БМВ спочатку зіштовхнувся із автомобілем «Лексус» на перехресті вулиці Української та проспекту Соборного. Прибувши на місце виклику, до патрульних звернувся водій автомобіля «Лексус», який повідомив, що невідомий громадянин, керуючи транспортним засобом БМВ, здійснив з ним зіткнення, а потім просто поїхав з місця автопригоди. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль «Лексус» здійснив самовільний рух та скоїв зіткнення з автомобілями ЗАЗ «Ланос», «Дача», «Хюндай» та БМВ, що їхали попереду. Далі керманич продовжив рух та спричинив другу дорожньо-транспортну пригоду вже на вулиці Поштовій. У зіткненні постраждало ще 5 автомобілів. Втекти з місця аварії водію завадило колесо, що відлетіло у його машини. На щастя, постраждалих в обох ДТП немає. За даними правоохоронців, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав вміст алкоголю в 1,88 проміле при нормі 0,2. Чоловік, кажуть поліцейські, отримував штрафи і раніше, зокрема, за перевищення швидкості. Під час складання адміністративних матеріалів водій поводив себе спокійно і просто поставив підписи під всіма матеріалами, що були на нього складено. Взагалі на нього було складено протоколи за статтею 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушень правил дорожнього руху, що призвели до ДТП, статтею 130 керування транспортним засобом у стані сп'яніння та статтею 122 прим. 4 залишення місця ДТП. Пам'ятаємо, щоб жити у мирі. У переддень 78-ї річниці визволення міста від фашистських загарбників біля меморіалу «Скорботна матір», що в Дніпровському районі, зібралось близько півсотні людей. Тут вшановують пам'ять тих, хто звільняв Запоріжжя від окупантів у часи Другої світової війни. Представники влади та ветеранських організацій поклали квіти до меморіалу. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Запросили представників різних організацій, запросили представників ветеранських організацій як Дніпровського району, так і міста Запоріжжя. Тому сьогодні ми покладемо квіти, вшануємо пам'ять. Це, я вважаю, дуже правильно. І те, що, невзирая на складну епідеміологічну обстановку, знайшли можливість прийти і положити квіти до цього празднику. Это правильно, это хорошо, это нужно. Это нужно не только нам, это нужно и поколению, которое придет после нас. Зелена алея на особливому місці. Так вирішила вшанувати солдат Другої світової у Воскресенській громаді, що на Пологівщині. Братська могила поблизу Кінських роздорів завжди була місцем великої шани. Колись там відбувся запеклий бій за визволення села. Полягло більше сотні солдат. А нині десятки дерев прикрашатимуть пагорб та стануть алеєю пам'яті. Братська могила неподалік села Кінські Роздори. Нині тут багатолюдно. З лопатами та відрами жителі громади та учні місцевої школи прийшли, аби висадити дерева. Я, звичайно, сказав так, і я був згоден з самого початку. 11-класник Артем, як і інші учні, добре знають це місце, воно для громади особливе. Саме тут полягли солдати армії Смирнова. В роки Другої світової війни 18-та армія з боями відступала, і тут загинуло дуже багато воїнів. Тому це озеленення, це буде нашим
символом увіковічення пам'яті загиблих цих воїнів. Близько сотні дерев висаджують по колу. Ідея створити на цьому місці зелений сквер виникла у лісників Пологівського лісу мисливського господарства. Ми вирішили висадити 80 дерев. Отака ідея. По краю посаджений дуб черещатий, потім можжевельник віргінський, він сильно засухоустойчивий. Значить, по алеї посаджена туя колоновідна і самшит. Є красиво цвітучі кустарники. Подібні акції – результат співпраці з громадами регіону, кажуть представники обласного управління лісового господарства. Сьогодні абсолютно є співпраця з об'єднаними територіальними громадами стосовно створення парків, скверів, озеленення таких місць, як ми сьогодні приймаємо участь, і всіх інших закладів, дошкільних, шкіл. Пологівське лісомисливське господарство має на меті цієї осені створити 300 гектарів нових лісових насаджень. Це досить вагомий внесок буде в скарбничку як області, а по області буде це 1000 гектарів. Підтримувати подібні проєкти мають на меті і в департаменті захисту довкілля обласної адміністрації вже з наступного року. Ми плануємо, як обласна державна адміністрація, в наступному році буде програма щодо озеленення області. На території населених пунктів, якщо необхідно, там сквери, парк, десь біля клубу висадити, ми обласною і бюджетом допоможемо, я думаю, що і держава буде допомагати. Тепер завдання громади – піклуватися про сквер. Доглядати за зеленою алеєю готові школярі. Все виросте, все прийметься, і ще наші діти будуть приходити і дивитися на всі ці дерева. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. Перший дорослий документ. У кінотеатрі імені Довженка паспорти та символічний подарунок. Годинник від міської влади напередодні Дня міста отримали діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Така традиція в Запоріжжі існує вже 25 років. Цього разу на захід запросили близько сотні дітей. Далі доросле життя. Держава розподілила сьогодні, що це 14 років. Ми розуміємо, що це зовсім діти, але саме сьогодні ми хочемо нагадати, що у нас не тільки права, а вони вже набувають обов'язки, тому треба більш ретельно переглянути на своє життя, да, відноситься, тому що вже сьогодні набувають вони своєї відповідальності за свої вчинки. Такий захід для того, щоб діти розуміли, не просто отримали віконці, да, міграційної служби цей паспорт, а дійсно зрозуміли, що це дуже важливо сьогодні. І ці годинники – це саме початок дорослого життя. Марія свою ID-картку вже отримала. Зізнається, хвилювалась. Дівчина живе в родині, яка опікується ще 5 дітьми. Маша найстарша. Мені дуже сподобалося. Приємно, гарні подарунки, ще й цукерки. Я дуже хвилювалася, аж руки тряслися. Ну, чувствуєш себе дорослою вже. Не менш важливою є ця подія для опікунів. Це підтверджує Сергій Малащенко. Каже, хвилювання теж було, але більше гордості за свою вихованку Марію. Взрослая, вже все, так от подарок подарили. Очень приятные ощущения такие. Ну, дети растут. Так самое интересное, что она все время ведет себя очень ответственно. Лучший ребенок просто, даже вообще никаких претензий нету. Никогда не балуется просто. Скільки коштує життя? Руслану Щербакову 11 років, а з народження він має невиліковний діагноз – спінальна м'язова атрофія. Незважаючи на те, що хлопчик прикутий до ліжка, він отримає відзнаки за навчання, любить творчість та гостей. Втім, Руслану потрібне термінове лікування, сума нараховує мільйони гривень, розповідає Карина Тімко. Ліжко. Навпроти три апарати, необхідні для життя. Так проходить кожен день Руслана. Поруч мама. Піклується, щоб синові було зручно лежати. Сам він повноцінно рухатись не може. Попри це хлопець усміхнений. Постійно жартує та розповідає мамі, як настрій. А завжди отлично. Як завжди отлично. От ребенок, який, несмотря ні на що, може сказати, що у нього все отлично. Це приклад для інших, як жити, радуватися кожному дню. Пані Світлана і сама може бути прикладом стійкості та мужності. Хоча, зізнається, буває важко. Буває, говорить, мама, не плач, все буде добре, ми такий багатий.
Все почалось, коли Руслану було 4,5 місяці. Тоді батьки помітили перші прояви хвороби. Безліч візитів до лікарів, і через декілька місяців хлопчику поставили діагноз – важке генетичне захворювання, спінальна м'язова атрофія першого типу. Та озвучили невтішні прогнози. Діти не доживають до 2 років. Це був такий шок. Я кричала в машині, муж остановив. Ніхто не мог зрозуміти, як таке може бути, що случиться в нашій сім'ї, всі здорові. Тоді специфічного лікування ніхто не призначив, пригадує жінка, бо на той момент його не було. З часом на невтішні прогнози родина перестала зважати. Зараз Руслану 11 років і він має плани на майбутнє. Вирости і бути, і все, мечтаю о кругосвітному путешествии, поїхати на океан. Все хочу стати поваром. Поваром? Але хвороба постійно прогресує, зітхає жінка. Не розвиваються мишці, вони розрушаються, всі мишці. Утрачуються всі рефлекси, глотательне, дихання. Ну, сидіння, стояння, ми цього не достигли взагалі. На стіні – малюнки, які хлопчик сам колись намалював. Тепер може тільки тримати пензля та обертати кистями рук. От я так ложу, і одну руку підтримує, от, а второй працює. Тобто він може самостійно щось робити таким от образом поки що. Аби не втрачати і цих навичок, почали лікування. Препарат, що не дає хворобі прогресувати, родина отримала з допомогою небайдужих людей. От препарат Еверізді, Еверізіпан, дійсне вещество. Йому потрібно на рік 31 флакон. 8 мільйонів 7300 гривень. Одна бутилочка, один флакон, розраховано на прийом 12 днів. І робити перерву у лікуванні не можна, каже жінка. Тож пані Світлана просить допомогти всіх небайдужих до їхньої біди. Адже, каже, часу мало, а сума для родини непідйомна. Тут ми почали, і нам потрібно мінімум 2 місяці, щоб не було ні одного перериву. Де, ми звичайна сім'я, де взяти ось ці гроші, такі огромні, щоб це все? Я медработник, муж строїтельної професії. У нас є запас препаратів на місяць. І мені страшно подумати, що буде, якщо ми не встигнемо зібрати, ми продовжимо. Як допомогти родині, можна дізнатись за номером телефону, який ви бачите на екрані, або на сторінці у соціальних мережах. Тим часом Руслан вірить, люди добрі, тож осторонь його біди не залишиться. Та має для всіх, хто його бачить, побажання. Карина Тімко, Олександр Булгаков, ТВ5. В Золотої Луни ювілей. У жовтні 1996 року Волзько-Уральська діаспора татар утворила Запорізький центр татарської культури. Протягом чверті століття існування його незмінною керівницею є засновниця Рахіма Сулейманівна Ахмерова. Вихідними в стінах обласної бібліотеки відсвяткували річницю створення центру, запросивши його представників та друзів. 25 лет тому назад, день в день, мы, граждане Украины, татарского происхождения, решили основать свой центр культуры. Назвали его красивым именем «Алтан Ай», «Золотая луна», чтобы в поликультурном пространстве Украины мы смогли заявить о себе, сохранить наши культурные традиции. Самое главное – сохранить язык, сохранить культуру моего народа, сохранить историческую память. Робота недільної школи, участь у безлічі фестивалів та конкурсів, вивчення татарської мови та проведення наукової роботи – далеко не весь перелік діяльності центру «Алтан-Ай». За 25 років тут виховали не один десяток свідомих представників татарської культури, які й сьогодні продовжують справу батьків та наставників. Вот эта пустота, которая, она все равно требовала заполнения. Вот спасибо большое, что мне, что нашелся человек, который смог мне помочь заполнить, и даже больше, чем была потребность. Потому что открылись такие горизонты, которые я даже не предполагала, помимо языка. Ну, я же доверяла тому, что мы проходили в школе, и оказалось, что история намного интересней, и, наверное, еще очень много открытий впереди.
Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Старт студентського життя – посвята першокурсників інженерного інституту ЗНО. Йому немає аналогів, і він найбільший в Україні. Понад 11,5 тисяч дерев кизилу – і це рекорд. 9-та поспіль – перемога, металург-лідер другої ліги. Документальний фільм «Війни за статки» дивіться за кілька хвилин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося 19-й.